почалася війна українсько-російська. Зараз, як ви думаєте, є можливість ввести надзвичайний стан, чи варто це робити? Ну, по-перше, якщо ви пам'ятаєте, то військовий стан в Україні було введено. На один місяць. Це було зроблено відповідно до чинного законодавства. Засідало РНБО. Відповідно, за наслідками засідання РНБО було видано указ президента. Він був поданий до Верховної Ради. Верховна Рада визначила території, не на всій території України, в 10 областях, визначено термін. І далі було запущено механізм, передбачений законом. Те, що зараз відбувається, чому такі конфлікти, дивіться, є поліція крайня, підприємці крайні, всі сперечаються. Проблема якраз в тому, що уряд і взагалі влада в Україні діє поза конституційним полем, як таким. Це в усьому проявляється. От якщо ви сьогодні запитаєте, хто веде перемовини, наприклад, щодо врегулювання ситуації на Донбасі. От у нас є МЗС, ну, цим займається канцелярія президента. Яка в нього відповідальність? Які в нього повноваження? Хто він такий взагалі? Ну, він на найвищому рівні, керівник цієї канцелярії, проводить серйозні міжнародні переговори. І про щось домовляється, щось підписує. А потім про це дізнаються народні депутати, громадські. Дає команди. І потім все це відбувається. Коли ми говоримо про ситуацію, яка є зараз, це що таке взагалі пандемія? Це надзвичайна ситуація. До речі, якщо порівняти війну і епідемію, Микола Іванович Пірогов, видатний хірург, казав, що війна – це травматична епідемія. Тобто це окремий випадок загалом епідемії з точки зору медицини. І коли почалася пандемія, звісно, що потрібно буде вживати якихось надзвичайних заходів для того, щоб її зупинити. І коли ви вживаєте надзвичайних заходів, ви повинні діяти конституційно, законно. Тобто запустити алгоритм, по якому будуть працювати всі. Як це робиться? Це дуже просто робиться. Це, знову ж таки, збирається РНБО, розглядає цю ситуацію, доповідають фахівці, приймається рішення, видається указ президента, потрапляє указ в Верховну Раду. Там Верховна Рада приймає рішення щодо запровадження надзвичайного стану. І тоді в них нема питань, буде він 3 тижні чи 3 місяці, тому що продовжити надзвичайний стан може тільки Верховна Рада. І це вже не можна кулуарно позвонити і сказати, я там вирішив, давай ми там ще там місячок посидимо. Цього не буде. Тому що будуть відповідні процедури, і які ігнорувати неможливо. Хочеш продовжити, будь ласка. Вся процедура, ви повинні переконати тих, хто голосує, суспільство повинно знати і так далі. А що у нас сьогодні відбувається? У нас сьогодні вирішив уряд провести там локдаун. Нікого не питали, нікого не інформували, от просто вирішили. Що далі відбувається? Далі міський голова там певного міста виступає і каже, да я мав всіх вас на увазі. У відповідь йому президент каже, я зараз кажу, відповідь президент каже, та він бандит, там проти нього там купа кримінальних справ. І це дивляться люди. І вони кажуть, боже, це влада в країні. І при тому, що якщо ми відклинемо в сторону, етичну сторону справи, то з точки зору закону міський голова правий. Якби ви ввели надзвичайний стан, він би так себе не мав права вести, тому що там прописані відповідно норми, які заставляють його виконувати певні речі. А коли ви йому нав'язуєте постановою Кабміну незаконною, то відповідно він себе так поводить. Тепер стосовно конкретно локдауну. Дивіться, от є закон про забезпечення епідемічного і санітарного благополуччя населення. Стаття 40 – повноваження головного державного санітарного лікаря. Послухайте, як вводиться локдаун. У разі введення в Україні чи в окремих її місцевостях режиму надзвичайного стану, це перша умова, вносить центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони здоров'я, обґрунтоване подання для прийняття рішення щодо звернення до Кабінету міністрів України з пропозицією про встановлення карантину. У поданні зазначається період і межі території встановлення карантину, перелік проведення необхідних профілактичних, протиепідемічних та інших заходів, які можуть бути проведені в зв'язку з введенням режиму надзвичайного стану і встановленням карантину. Виконавці цих заходів, вичерпні тимчасові обмеження прав фізичних і юридичних осіб, додаткові обов'язки, що покладаються на них. Тобто, ви вводите надзвичайний стан, потім головний державний санітарний лікар звертається в МОЗ, МОЗ розглядає, звертається в Кабмін, і тоді Кабмін вводить всі ці заходи. Оце процедура. А до тих пір, поки в нас в країні будуть в теніс грати в робочий час і займатися чим завгодно,
До тих пір і будуть. Люди виходять, протестують, їм дають команду поліції розігнати, поліція починає вперед, починається зіткнення, починається всі процеси і так далі. В чому проблема? Це той випадок, коли за дурною головою ногам нема покою. Оце те, про що всі попереджали, коли обирали Зеленського. Що некомпетентний, непрофесійний, інфантильний, безвідповідальний, ви кажете, буде відповідати. Так в тому-то і проблема, що він не хоче відповідати. Я думаю, він буде першим. Тому що якби він був відповідальним, вони б не перекидали відповідальність на уряд. Він би виконав свій конституційний обов'язок, звернувся, провів би РНБО і сказав би, я вважаю, ми повинні ввести локдаун. Так-то, так-то, так-то. Обговорили, народні депутати проголосували, розділили відповідальність, і далі Кабмін вводить всі ці алгоритми. Цього не робиться.